Шановні друзі, триває 38-ма доба активної фази російсько-української війни. Протягом доби головні напрямки дій були Київщина, де з північного заходу, з північного сходу Києва наші війська вибивали противника в бік державного кордону. Вибивали вдало, звільнили понад 30 населених пунктів. Є героїчні епізоди дій наших військ, зокрема в селищі Дмитрівка. Два наших танка викатилися на посилений танковою ротою противника, це 10 танків, повітряно-десантний батальйон противника. В результаті два наших танка знищили 10 танків противника і чисельну кількість БМД противника, бронетанкової техніки, яка є на зброні десантників, відступили знищеним майже посилений батальйон. Це видатний приклад військової звитяги і професіоналізму. Багато техніки ми захоплюємо, яка стоїть порожня, без палива, і перейде на озброєння Збройних сил України. Тобто наступ іде вдалий. Відповідь, противник намагається вводити з Курської області сюди певну кількість своїх військ, але треба розуміти ситуацію. Це не посилення, не намагання створити нове ударне угруповання, це намагання утримати наші війська, хоч свої війська від поразки від Збройних сил України, хоч якось. Ці війська не становлять безпосередньо загрозу ані місту Суми, ані місту Чернігова, ані місту Києва, іншим містам в цих трьох областях. Вони це просто заслони і намагання підсилити свої війська, щоб ми їх не знищили остаточно, коли вони виходять в бік кордону. Але по одній з таких колон, яка зайшла сьогодні вночі, був нанесений дуже потужний удар сьогодні вночі. І там якраз образувалась така собі Чорнобаївка, якої, до речі, вчора також трапилися. 13 і 14 раз було знищено батальйон і батарея САУ російських збройних сил. Наші війська на Херсонському напрямку продовжують наступальні дії, тактичні, маленькі, але все ж таки наступальні. Противник тримає оборону. А головна інтрига у нас, як завжди, це схід України, де противник продовжує намагатися оточити наше угруповання наших військ в зоні ОС від Ізюму на південь і від Волновахи на північ. Ми знаємо про це, керівництво держави воєнної політично знає, зосереджуємо відповідно наші зусилля на відбиття цієї загрози. Фронт тримається. Вчора на південному фасі в районі Волновахи противник спробував розпочати наступ, але був відбитий. Так само він намагається тиснути з фронту там район Авдіївки, Ясіновати і так далі. Також зупинений, відбитий з великими втратами. Щодо Ізюму, він зосереджувався, але прикрі події, які чомусь сталися на півночі, північніше Харкова, трохи угальмували це їх спробу там кудись наступати. Менше з тим, ми маємо позбутися ілюзій, там ще предстоять важкі бої за південь, за Маріуполь, за схід України. Але після цих боїв, я не думаю, що у Російській Федерації залишаться хоч якісь резерви для активних наступальних дій. І активними наступальними діями мають звертатися. Я вірю в Збройні Сили, вірю в перемогу. І я думаю, що вірю в наш народ, я думаю, що ми відб'ємо і Маріуполь, і схід України, і південь. Але уважно слідкуємо, легко там не буде. Можу зазначити одразу. Загальні втрати противника за минулу добу становлять на теперішній час становлять танків 631 одиниця, бойових броньованих машин 1776 одиниць, артилерійських систем 317 одиниць, реактивних систем залпового вогню 100 одиниць, засобів ППО 54 одиниці, літаків 143 одиниці, це майже 7. Це 7 авіаційних полків, щоб ви розуміли. Гелікоптерів 134 одиниці, це 6 авіаційних полків або повітряна армія. Автомобільної техніки 1236 одиниць, кораблів, катерів 7 одиниць, цистерн з паливно-мастильними матеріалами 76 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 87 одиниць, спеціальної техніки 24 одиниці і пускові установки оперативно-тактичних комплексів типу «Іскандер» 4 одиниці. Ці дані уточнюються під рахунок ускладнений веденням бойових дій, в тому числі контактних, але орієнтовно вони такі. Що стосується, але у мене спеціальне звернення до вас на прохання нашого економічного блоку. Економічний блок закликає уряду і Офісу Президента, і відповідно депутатів Верховної Ради, закликає всіх повертатися до нормального життя або близького до нормального життя, там, де це можливо, в тих районах, які звільнені від противника, не несуть безпосередньої загрози.
А тим більше в містах України, центральної України, Західної України, де або на сході і в центрі України, де не загрожує безпосередньо загроза. Відновлення економіки критично важливе для відновлення нормального соціально-політичного життя і навіть психологічного. Я від себе можу додати, що повернення до побутових звичок, включно з виходом на роботу, дуже сприяє відновленню психіки, здоров'я і настання миру і злагоди в наших містах. Той, хто зараз виходить на роботу, найбільш дієвим засобом, способом допомагає фронту і допомагає нашій спільній перемозі. Гасло дня: вийди на роботу, допоможи фронту, допоможи Україні. На прохання представників економічного блоку уряду України я надаю вам наступну інформацію, що прийнято відповідне рішення на відшкодування знищеного вашого житлового фонду, житлового майна. Але для цього потрібно зайти в додаток «Дія», вибрати там опцію «Послуги» і в цих послугах подати заяву на відшкодування знищеного житлового майна. До 150 метрів уряд буде відшкодовувати, або різницю, якщо ваша житлова площа знищеного будинку або квартири становила більше 150 метрів. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Віримо в Збройні Сили і слава Україні!